Дорогі телеглядачі, всім доброго ранку. Так круто, що цей недільний ранок ви проводите разом з нами. З вами гастрошоу «Гурманія». Поруч зі мною знаходиться мій друг, товариш, шеф-кухар закладу «Панорама» Максим Анікульчук. І Єкатерина Луго. Сьогодні ми готуємо справжню іспанську пристрасть, страву Іспанії найпопулярнішу – це паелья. Як це красиво звучить – паелья. Так, Макс, розказуй, що нам потрібно для цієї страви, що ти купив у файномаркеті, тому що цього тижня я не встигла туди забігти і зробити закуп. Ми купили болгарський перець, томати, чесник, розмарин, цибулю. Горох. Буде їсти? Да, так, дуже його люблю. Дякую. Купили мідії, філе камбали і кріветку. Угу. І рис. А ото що таке? А, це давай руку. Ну, це... О, раки. Раки. Ми будемо також додавати їх до паєлі. Так, да, ми зробимо її трішки українізуємо. Ух ти, круто. Хочу окремо подякувати нашому головному партнеру, це Файномаркет, за свіжі овочі, фрукти, морепродукти. Дякуємо Файномаркет, що з нами, і Файномаркет – супермаркет біля вашого дому. Файномаркет – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У файномаркеті завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у файномаркет і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у файно, адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку «Файно» можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Для початку нам потрібно взяти олію. Угу. Чесник ми не нарізаємо, ми його просто роздавимо. Угу. Кидаємо нашу сковорідку і трішки піджарюємо. Потім нарізаємо цибулю. Угу. Так, ну всі знають, що паелья зародилась у регіоні Валенсії, саме там, і говорять, що як особливо готується паелья на свіжому повітрі, у великій відкритій пательні, на відкритому вогнищі. І знаєте, що найголовніше, що одна людина готує, а десь приблизно 20 дивляться, як треба її готувати. І за повір'ям, як говорять в Іспанії, що паелью готує чоловік, який має особливу сексуальну привабливість. І тільки тоді паелья буде атмосферно наповненою любов'ю. Так, ми обжарили чесник, ми обжарили розмарин, ми це достаємо і кидаємо цибулю. Ти можеш... Трішки обжаримо її до золотистого кольору. І потім додамо болгарський перець. Можу, що ти хочеш? Щоб ти розказав, яка особливість паельї. Ну, наприклад, для мене особливість дуже круто, що тут свіжі овочі, і бобові, і помідорчики, і першик. І особливо влітку, коли хочеш зробити щось швиденько, бо спекотно, нарешті погода нас вже радує, нарешті. І можна приготувати щось смачненьке і швидко. Взагалі, зараз ніхто точно не знає, звідки з'явилася назва паелья. Але є три факти. Перший, наприклад, думаю, що паелья в перекладі прикладається як сковорода. Тому і почали говорити, що паелья. Другий варіант, говорили, що романтичний рибалка на березі моря очікував свою кохану і готував їй цю страву. Це другий варіант.
І третій варіант говорили, що паелья з арабського перекладається як залишки. Тобто слуги своїх королів доїдали залишки. Так і назвали паелья. Не знаю, вибирати вам який варіант. Мені все одно. Головне, що це смачно, це з морепродуктами. Так, ми вже розказуємо. Додали перчик. Додали перчик, тепер йдемо, поки воно все обсмажити. Наш перець вже пожарився. Тепер потрібно додати наші морепродукти. Ой, нагадай, будь ласка, яку рибку ти взяв? Я взяв камбалу. Камбалу. Замість курки ми додаємо камбалу. Трішки підсолюємо нашу камбалу, решту додаємо паелью. Її потрібно обсмажити, тому ми роздвигаємо наші овочі і підсмажуємо нашу камбалу. Поки камбала буде обсмажуватися, ми підготуємо креветки. Я їх вже почистив завчасно, а ми їх ще розріжемо навпіл. Але не до кінця, ми хвостики, ось біля хвостику ми залишаємо. Щоб вийшла у нас така штука. Рогатка. Тоді, коли вони будуть обсмажуватися, вони будуть дуже гарно завертатися. Друзі, поки Макс готує, я згадала, що є в Іспанії дуже цікава недільна традиція, пов'язана з паелью, що обов'язково вся родина у неділю збирається за великим круглим столом для того, щоб поділитися, що сталося за тиждень, якісь новинки розповісти. І зазвичай це робили не тільки в одній сім'ї, а по всій Іспанії. Зараз, на жаль, ця традиція вже не так використовується, як раніше, але це, мені здається, це дуже круто, що паелья так об'єднує іспанців. І поки я вам розповідала, Макс додав рис. Я вже додав рис. Що саме основне в паелі, це потрібно чітко використовувати пропорції води і рису. Щоб рис був не переварений, але й готовий. Закинули вже рис, ми додаємо наші томати. Макс, скажи, будь ласка, який рис ми використовуємо для паєлі? Я взяв той, що у мене був на кухні. Длинний шліфований рис. Угу. Тут, я думаю, що можна пару слів сказати окремо взагалі про рис. Не знаю, як ви, для мене, наприклад, складно. Я не знаю, як правильно обирати. Наприклад, приходиш у файномаркет і там величезний вибір рису. Всі його люблять, і ти не знаєш, який взяти коричневий, чи взяти шліфований, чи взяти який є. Коричневий, шліфований, який третій ще є, я забула. Круглий. Круглий, дякую. От, чим відрізняється? Коричневий рис – це неочищений, і в нього найбільше зберігається мінералів та антиоксидантів, які корисні і поживні для нашого кишечнику, для нашої мікрофлори. Пропарений рис, друзі, він очищений і плюс ще й пропарений. Він кращий, ніж шліфований, але не такий корисний, ніж коричневий. Ну, усі знають, що коричневий рис найдорожчий, і не кожен може його купити. І шліфований. Шліфований, тут одразу зрозуміло, що шліфований – це повністю очищений, і в ньому дуже мало корисних елементів для нашого організму. Тому ви обираєте, який вам потрібен, але, ще раз нагадуємо, що довгозернистий можна використовувати і для плову, для різотто, для паельї. Добре, що ми взяли з тобою гарне масло. Воно у нас обсмажилось, і тепер присутній тільки запах риби і розмарину, чеснику. Немає ніяких зайвих запахів.
масла. От знаєте, друзі, скільки програм у нас би не вийшло, я кожен раз впевнена, що від масла залежить дуже багато і смак самої страви. Тому хочу окремо вам нагадати про нашого ще одного партнеру. Це професійне масло не тільки для кухарів, але й для домашнього вжитку. Це ЕФО, ще високооліїнова олія. Професійна кулінарна високооліїнова олія використовується для грилю, смаження, заправки салатів, приготування соусів, маринадів та випічки. Ідеальна для приготування здорової їжі, адже максимально зберігає природний смак, запах та колір страв. Зберігає корисні речовини у продуктах. Високий вміст омега-9 ненасиченої жирної олеїнової кислоти. Економно у використанні, не піниться, не димить, не гірчить та не бризкає. Для пелів взагалі використовують декілька видів креветок. Но у нас в Україні вони дуже дорогі, тому ми креветки просто замінимо на раків. І це буде майже те саме. Так, все, я почистив раків. Я достав всю хітину з рака. Тому що я хочу його положити таким цілим. Хочу, щоб було красиво. Так, чудово. Які ти молодець. Тепер додаємо наші креветки. Справжня креветки. Літня страва. Додаємо наші мідії. Ой, це буде красиво і смачно, я впевнена. І це, уявіть собі, один із рецептів, тому що в Іспанії є 300 рецептів паельї. Тепер додаємо ще пів чашки води. І тепер додаємо наших раків. А як ми зрозуміємо потім, що вже все готово, коли раки стануть червоними? Ні, коли паелія приготується. Все. І чекаємо тоді? Так, да, але ми з тобою чекати просто так не будемо. Чого? Ти забула минулу зйомку нашу? А, і тут же треба повернутися точно, Макс. Поки ми будемо очікувати, коли наша паелія буде готова, ми будемо її смакувати, повертаємось до минулої програми. Я вам нагадую, що ми просили з Максом написати під відео минулої програми ту страву, яку б ви хотіли, щоб ми приготували. Багато всього писали, скажи, Макс, там були і голубчики, і курники, але ми з Максом подумали, і що вирішили, нам потрібна літня страва. Да, легка, поживна, корисна, смачна. І тут нам написали, зараз я одразу відкриваю сторінку Файномаркет. Наталія Безай говорить і написала, що треба готувати щось з фруктів, типу желе, або просто порізати фруктики. Ну і ми загалом вирішили віддати перемогу вам, пані Наталія, тому бонусних 100 балів ви отримуєте від представника Файномаркет. Ми готуємо те, що ви запропонували, але трошечки удосконалимо, так? Так, ми приготуємо сніданок з фруктів, свіжих фруктів, ми приготуємо смузі-боул. Смузі-боул. Привіт, сусіди! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно. Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіди. Друзі, повертаємось. Хто тільки вімкнув телевізор або на ютуб-каналі нашу програму, нагадуємо вам, що з вами гастрошоу «Гурманія». Ми готуємо сьогодні іспанську страву паелью. Поки вона готується, ми готуємо смузі-боул з полуницею. Правильно я кажу? Правильно. Окей, нам потрібно для смузі що? Полуниця. Логічно. А ще? Банан. Банан. А ще? Це красна смородина. Так, що ще нам потрібно? Скажи, будь ласка. Що це ти наливаєш? Що? Вино. Червоне. У нас на сніданок смузі з червоним вином. Так. Да. Оце рівень. Оце я розумію, друзі, а? І перебиваємо це все разом. От у мене запитаннячко. До кого? До тебе. Як ти думаєш, чому боул став такий популярним? Тому що це швидко, смачно, ситно і дешево.
корисно, поживно, да, найголовніші моменти у боулі. Боул є і солодкий, і солений. Розказую, як до нас прийшов боул. Взагалі є декілька версій. Одна версія, хтось там за океаном у США, бо саме у 17-18, я маю на увазі 2017-2018 рік, він став такий популярний і прийшов у нас із Заходу, і із США. Хтось там сидів у кафешці, замовив собі боул, він тоді ще не був такий популярний, сфотографував його в Інстаграм, і все, і сарафонне радіо пішло. Той сфотографував, а у мене сьогодні бананчики, а у мене сьогодні авокадо, а у мене сьогодні ще щось. І ось так він став популярний завдяки інстаграм-блогерам. Я приготував смузі. Кать, що таке смузі? Розповісти нам, будь ласка. Я знаю, що таке боул, бо боул перекладається як миска. О, який запах. Клас. Ми додаємо сюди банани. Це сніданок. Це щось. Чим ти снідаєш? Ковбасой. А звідки ти знаєш? Це чоловік так снідає. Взагалі, коли є, часто снідаю, коли немає, хоча треба, друзі, снідати. І інколи дівчата, я знаю, навіть замінюють і сніданок, і обід, і вечерю саме боулом. Просто різним. О, як це красиво! Боже! Клас! Гранола. Додаємо гранолу. Обов'язково. І одразу ти дивишся на цю страву і розумієш, що нарешті літо прийшло. Все, наш смузі готовий. Подивіться, яка краса. Макс, одне тільки запитаннячко. Що це таке чорне? Це семена чиа. Так вони ж не такі зазвичай. Які? Розсипчасті. А якщо їх запарить водою холодною? Це окей, без питань. Тобто тебе не смутило, що ми в смузі додали вино? Смутило. Але ти ще в кухар, ти сказав, хай буде так, я нічого не кажу. Ладно, я пошутив на ткаті, там був вишньовий сок. Я це знала, я просто підіграла тобі. Так, друзі, наш літній, сонячний, соковитий смузі-боул з полуницею готовий. Насолоджуйтесь разом з нами. Так, поки ми готували смузі боул, я вже сказав, що наша пелія вже готова. Угу. Але ми їй повинні дати трішки відпочити і пропаритися лише все разом. Тому ми накриваємо її пальмою і даємо відпочивати хвилин 5-10. Ну, не будемо просто так очікувати. Я пропоную відкривати нашу постійну рубрику від головного партнера «Файномаркет». Рубрика під назвою «Запитай у сусіда». Питання буде просте, але цікаве. Скільки ми з Максом сьогодні використали інгредієнтів для приготування паелі? Разом з ним ми порахуємо і собі будемо знати. І хто перший правильно відповість, тому і буде 100 бонусних балів від нашого партнера «Файномаркет». Тому приймайте участь, ми бажаємо вам успіху. Привіт, сусіди! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо, у мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіди. Так, ну що, дочекалися? На, знімай. А чого я? Ні, ти відкривай. Давай, ти у нас шеф-кухар. Вау! Боже, який аромат! Як це смачно виглядає, як це ароматно. Давай я потримаю. Так, все пропарилося, приготувалося. Це Каті. Так, все, мені вистачить. Головне, що є морепродукти. Це найголовніше. Ну,
Тож, друзі, наша справжня іспанська паелья готова. Насолоджуйтесь разом з нами. З вами було гастрошоу «Гурманія», Максим Нікольчук, Катя Лунгол і наша українська паелья. Все, любимо вас, ми будемо куштувати.